Акцію проводимо заради того, щоб покращити наші дороги. Може, нас таке почують в кінці-кінці. Ви ж самі бачите, самі розумієте, що нема по чому їздити абсолютно. Те, чи воно піде в одну сторону, те, чи воно фік по одному. Все. Це акція незгоди. Ми не згодні з тим, що наш район, багатіший район в області, який має землю, здає зерна саме більше в області, має запаси газу, нафти, і він є без доріг, без дороги. Це ганьба. Ми на протязі року з селищною радою подавали заявки, звертались в усі державні установи, балансоутримувачі. Ті, хто є ці дороги. Але відписки були, вони перекладали відповідальність з одних на іншу. І громада добре залишилась без. Хорошо, я зрозумів. Якщо через скільки ви вимагаєте, щоб зробили цю дорогу? Ми хочемо в першу чергу послухати керівництво балансоутримувача, їх, а тоді вже будемо розмовляти далі. Ми хочемо зараз. Значить, такий. Ви ж бачите, ось це, очевидно, ми можемо під міст ходити подивитися, очевидно, є стиком двох конструкцій. Так, як і далі, бачите? Це стоки для води. Для відводу води. Стик двох конструкцій. Його не просто монолітити потрібно асфальтом. Тут потрібно закладати армувальну сітку. Ну тут є ціла процедура. Технологія. Технологія, да. Цілий процес відновлення цієї проїжджої частини. Зрозуміло, що якщо вчасно не робити цього, конструкції можуть розходитися, може збільшуватися тріщина. Ну і псуються ж транспортні засоби і аварійна небезпека виникає. Ну да. От дві основних причини щодо от такого стану автомобільних доріг. Це невчасно їх ремонтні роботи і невідповідне утримання. І друге, все-таки рух важковагового транспорту. Насправді ці два мости зараз в стадії активної руйнації. І якщо в цьому році не відновити тверде покриття і не зробити ремонт несучих конструкцій мосту, то ну, практично наслідки можуть бути дуже плачевними. На сьогоднішній день по району, по дорожньому фонду, чим зараз опікуються вже дороги, перейшли на баланс Полтавської обласної адміністрації, а точніше передані на баланс державному підприємству Агенція доріг місцевого значення Полтавська. Заплановано, тобто перелік є він в мене, причому я на нього не впливаю, але є 66 мільйонів гривень капіталовкладень. З них, ви пам'ятаєте, і ви навіть про це колись писали, з них 52 мільйона – це капітальний ремонт дороги в Нехворощі, Буша Т-1735 від Машівського району до Кобиляцького району. 52 мільйони – солідна сума. Окрім того, в сумах, в цифрах, 2 мільйона гривень ремонт одного мосту, 2,5 мільйона гривень ремонт іншого мосту, по декілька мільйонів гривень на капітальні ремонти окремими ділянками по напрямках. Зокрема,
по цьому ж дорожньому фонду, саме по дорозі Т-17-34, бувша, оце конкретно оця, оцей. В тому числі два моста в Нових Санжарах через Ворску і на Бетонці, передбачено фінансування 4 мільйони 472 тисячі гривень. Але це все замовник агенція, обласна, державне підприємство, обласна агенція. Це перше. І друге, ну, зрозуміло, всі ми останні роки дбаємо там за прозорість використання бюджету і всього іншого. Є певні процедури, які повинні відбуватися. І оголошення тендерних закупівель на виконання робіт, проєктні роботи і те інше. Ну, міст через Ворску. Да, ями, да. Такі самі ями, умовно, бачу в містах Кобиляки. Ну, не такі самі, менші, більше. Проблематика кругом величезна. Величезна, роками, десятиліттями ніхто не вкладав колосальні суми в дороги, а звичайно вони приходять в поганий стан. Я так розумію, судячи по тому, що ви тут і, в принципі, керівництво селища, поліції, то учасники акції вас попереджали про те, що... Так, звичайно. Звичайно, попереджали. Ну, знову ж таки, про проведення акції, щоб звернути увагу районне і обласне керівництво. Районне керівництво 3 роки, як кожну дорогу в районі прощупав, проїздив і проїжджаю, ну, якщо не за день, звичайно, то за тиждень кілометрів 100-200 по території району в те чи інше село я проїжджаю, проблематику знаю. І навіть відверто кажучи, насправді оця ділянка і в Нових Санжарах, і від Нових Санжар до села Руденківки, вона насправді є не найгірша і в межах району. Є ситуації набагато критичніші. Десь ми проводили в минулому році аварійний ямковий ремонт, ну, щоб добитися, коли маєш, знаєте, коли маєш ресурс, але це в районному бюджеті і розпоряджаєшся ним, тобто визначаєш пріоритетність і є в тебе 200 тисяч гривень, а потрібно, да, звичайно, можна за 200 тисяч гривень зробити капітально 50 метрів дороги за 200 тисяч, а можна за 200 тисяч гривень якусь ділянку в 8 кілометрів аварійно зробити проїзною хоча б на півроку.